Перед тим, як скликати позачергову сесію з питання виділення додаткових 8 мільйонів гривень на реалізацію спільного з ЄС проєкту зі зведення пісковловлювачів, у міській раді скликали збори депутатів. Заступник міського голови прозвітував про попередню вартість проєкту, яка на той час становила трохи більше 11 мільйонів гривень. Однак тоді було провалено тендер. Після того вартість робіт перерахували. Причину, чому не визнано переможниця, крім помилок учасників тендеру, не враховано ПДВ на будівельні роботи, відбулося подорожчання євро. В травні 2015 року товариство «ЕКПДМР» Харків перераховано проектно-кошторисну документацію при євро 23 гривні. Вартість робіт становить 16 мільйонів 191 тисяча гривень. Із врахуванням ПДВ ця сума сягає 18 мільйонів гривень. Така відповідь депутатський склад не вдовільнила. Щодо втрат на курсі, обранці наголосили, що вона становить не більше 2 мільйонів. І ми поміняли тільки 123 тисячі євро. Тобто одна, фактично четверта, але все рівно різниця від конвертації курсів, різниця, складе близько 2 мільйонів гривень. Я погоджуюся, і всі колеги погодяться з одним, що ми втратили тільки 2 мільйони гривень на тому, що ми поміняли 126 тисяч. От це все. Оці 2 мільйони гривень, будь-хто з нас тут сидить в залі, погоджується, ці 2 мільйони гривень – це втрата на курсі. Інших ми не розуміємо. Євро, які були, так і залишилися. Вартість, яка була, так і залишилася. Присутній на зустрічі теперішній очільник комунального підприємства «Чернівці Водоканал» пояснив, що здорожчання відбулося внаслідок помилки попереднього проєктного розрахунку, який не відповідає дійсності, і тим більше сьогоднішній ситуації. Помилка яка, мені дуже важко коментувати, я не знаю, які технічні рішення закладалися ТЕКОСом і яка була логіка. Але те, що та проєктна кошторисна документація, яка виготовлена екополімером, тут я можу сказати, що да, це надійна фірма, яка спеціалізується на тому, яка реалізує такі проєкти, і там технічні рішення забиті правильні. Під час обговорення учасники зборів остаточно не порозумілись між собою, тому у сесійній залі спалахнули гучні суперечки та сміливі звинувачення. Щоб врівноважити ситуацію, міський голова пояснив, що вартість обладнання здорожчала, звідси й необхідність у додаткових коштах. Це підтверджено і експертизою. Виконання цього об'єму робіт і ця проєктно-кошторисна документація пройшла експертизу, в цінах на сьогоднішній день коштує 18 мільйонів гривень. Ми до п'ятниці маємо акцептувати пропозиції. Консенсусу з депутатами дійти не вдалося. Представники наглядової ради підприємства запропонували депутатському корпусу компроміс – запустити два процеси одночасно. Якщо ми вже першопочатково за нього взялися і підписали, воно є пріоритетним завданням. Друга справа – розпорядження міського голови буде створена спеціальна контрольна комісія. Запустіть процеси паралельно. Ми, як наглядова рада, і представники громадськості усіляко долучимося. Таку пропозицію депутати міськради, які особливо затято саботували проект, не прийняли. Після тривалих суперечок обранці запропонували міському голові для детальнішого ознайомлення роздати всім проектно-кошторисну документацію. Надати депутатам, перше, проект, який поданий в Євросоюз, кошториси, які подані, листи, погодження від міської ради, які були надані про співфінансування, де вказано 10%, плюс кошторисно-проєктну документацію, перший варіант, другий варіант. Я думаю, коли ми це все проаналізуємо, співставимо, тоді всім буде чітко зрозуміло і ясно. Посперечавшись довкола питання виділення додаткових 8 мільйонів, врешті було запропоновано створити спеціальну комісію, а до того часу і підготувати для депутатського складу міськради примірники проєктно-кошторисної документації. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».